Руки подними, сзади чисто! Сзади чисто! На пол положили его! Все, контроль! Пистолет. Какой? Травма. Где? В подлокотнике. В машине. В ході проведення поліцейської спецоперації з задіянням співробітників КОРД 3 вересня поточного року була затримана група злочинців, які здійснювали вимагання грошових коштів з фермерів Солонянського району Дніпровської області. Так, злочинці шляхом залякування підприємців, а саме обстрілювали фермерські споруди, підпалювали прилеглу територію, вимагали гроші за невтручання в господарську діяльність останніх. Поліцейським було порушено кримінальне провадження, за результатами якого злочинців було затримано на передачу першої частини грошових коштів. Також за місцем мешкання та в автомобілях затриманих осіб було проведено обшуки, за результатами яких в затриманих осіб вилучено грошові кошти 700 тисяч гривень, зброю, а також набої до неї. Останніх затримано в порядку статті 208 КПК України, триває досудове слідство.